Це парк національного відродження. Тут 18 працівників підприємства профілактичних дезінфекцій протягом 5 годин оприскуватимуть від кліщів траву, кущі та стовбури дерев. Працівник підприємства Зиновій Петришин заливає розчин, який знищує кліщів, у мотооприскувач. Це літрів води, і додається хімічна речовина. Заводимо і оприскуємо там, де більше листя, корчі. Отаку всю територію ми обробляємо. Питає на півгодини роботи. Марія Максим'як працює із гідропультом. Літер він зараз має. Ми сьогодні обрискали територію біля церкви, біля дитячих майданчиків, біля кущів, де багато опалого листя є, біля стежок, де найбільше ходять. Завідувачка парку національного відродження Галина Гладенюк розповідає, на яких локаціях парку відвідувачів може вкусити кліщ. Де багато берез, де багато кленового, кленів дерев, там скупчується листя, то на тих ділянках, як правило, небезпечно. Травень місяць найбільше розмножується, малесенькі кліщики появляються, зараз найкраще їх стравити. Сьогодні оприскали 20 гектарів парку. На це використали 700 літрів спеціального розчину, каже директор підприємства профілактичних дезінфекцій Ігор М'яковський. Як правило, фіксувалося в день від 5 до 10 нападів кліщів. Це травень і червень місяць, найбільш небезпечні місяці. Після проведення акарицидних заходів можуть фіксуватися один напад кліщів. Наприклад, один день, можливо, там 3 дні, що взагалі не фіксується, на наступний день, можливо, 2. Оскільки повністю хімізування території неможливо, ми проводимо обробку в найбільш небезпечних і ризикованих місцях, тобто сухостій, опале листя, стежки, проліски. Рідина, якою обробляють ділянки розмноження кліщів, не шкідлива для людей і тварин, але під час робіт рекомендують утриматись від відвідування цього парку, каже інструкторка Лідія Бойко. Доза препарату розрахована на кліща, але просто може бути неприємний запах, можливо, якась алергія, хтось хворіє бронхіальною астмою і так далі. Ну, ми рекомендуємо поки що утриматися від даних прогулянок. Як розповів Ігор М'яковський, у Тернополі найбільше випадків укусів кліщів у парку здоров'я. За його словами, дезінфекцію парків у Тернополі проводять із 2011 року. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.